На українських летовищах зазвучала музика. Зранку в аеропортах Борисполя, Одеси і Запоріжжя оркестри грали в пам'ять про загиблих в боях за Донецький аеропорт. Цього ж дня, 3 роки тому, на летовищі в Донецьку гуркотіли гради й артилерія. Зі зруйнованого терміналу під ворожим вогнем виходили останні загони українських військовиків. Вони тримали оборону 242 дні. За офіційними даними Міноборони, за цей час на Донецькому летовищі загинули понад 200 бійців. Як нині згадують полеглих, розкаже Олексій Гоман. Так, у Запорізькому аеропорту вшановують пам'ять загиблих українських бійців. Уступлення дуже подобалось, і ми гордимося і своєю країною, і своїми солдатами. А це столичний аеропорт Бориспіль. 7 військових оркестрів разом грають у холі летовища. Прозвучала відома на весь світ композиція «Інсіленціо», що в перекладі значить «тиша». Це в тиші ми хочемо вшанувати. Боротьба продовжується, і боротьба буде до перемоги. В Одесі військові вишикувалися у формі числа 242. Це кількість днів, які українські бійці утримували Донецький аеропорт. А в Івано-Франківську провели хіт пам'яті. Серед учасників – мати загиблого в Донецькому аеропорту Ярослава Костишина. Він не любив, знаєте, публічності. Він все казав, я такий, як всі, я такий, як всі. Я кажу, сину, ти не такий, як всі. Він все реквієм, знаєте, ті пісні повстанські слухав. І так дуже вдумувався, знаєте, в них. Згадує товариша по службі Володимир Калиняк, який теж брав участь у боях за Донецький аеропорт. Шкода пацанів, що пацани могли і жити, і жити. В Семена, наприклад, жінка була, якраз він тоді ми виїжджали. Я тоді, правда, був, він приїхав, він виїжджав. Якраз тоді жінка була вагітна, скоро мала народжувати. Всі говорили, не їдь, почекай ще трохи. А він каже, ні. Ще поїду останній раз і все. Протистояння за летовище між українськими військовими та бойовиками почалися у травні 14-го. Бійці утримували аеропорт і тоді, коли вже майже впала диспетчерська вежа, де були їхні позиції. В останні дні бойових дій з 19 до 20 січня загинуло 58 воїнів. Рішення відводити українські сили ухвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. За даними Міноборони, в боях за летовище загинуло понад 200 українських бійців. Олексій Гоман, новини на першому.